Добре, а як ви тоді оцінюєте шанси на повномасштабне наземне вторгнення? Тому що американські експерти оцінюють ці шанси як непогані у різдвяний, ну, на жаль, для нас непогані у різдвяно-новорічний період або кінець зими, початок весни. І я це сказав тиждень тому, що то я би це робив на Різдво. Росіяни свідомо нас дезінформують і здвигаючи терміни на 2-4 місяці готовності. Але це лише двоє варіт є, або під час яких ця операція може бути вдала. Це або Різдвяні свята, коли навіть не те, щоб керівництво західних стран або натівських не збиралося, воно збереться. Суспільство не буде реагувати західних стран відповідно під час різдвяних канікул. Або якщо Китай почне операцію проти Тайваню. А про це також багато йдеться. І багато розмов. Тоді Заходу стане дуже важко в шпагаті сидіти і на Тайвань, і на Україну. Що я хочу додати, з вашого дозволу? Що ми цілком і повністю розуміємо небезпеку. Ще в квітні місяці, коли була перша концентрація, було здійснено сценарне планування разом з партнерами. 9 сценаріїв оборони країни з квітня місяця існують, які забезпечені і матеріально, і організаційно. І вони постійно вдосконалюються. Ще хочу додати з вашого дозволу, що зараз, найближчі 2-3 тижні, нас буде чекати підсилення інформаційно-психологічних операцій. Вони крутять каруселі на наших кордонах. Це частина дезінформування. І коли ми казали Міністерство оборони 2 тижні тому, що насамперед здійснюється величезна операція з дезінформації, яка має приховати справжню мету цих заходів. Не те, що вони не будуть нас атакувати, ми казали, а мають і такою була наша оцінка. І в цьому була відмінність з західними партнерами. А те, що сценарне планування і там небезпека, її ніхто не оцінював, і ми завжди з ними були згодні з цього питання.